Вітаю, відкритий продовжує свою роботу і наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Валентина Максимович. І сьогодні говоритимемо про е-лікарняні. На них медзаклади України мають перейти з 1 вересня 2021 року. Як працюватиме система електронних лікарняних? Сьогодні у прес-центрі відкритого нам розкажуть Олена Щірба, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області, та Катерина Кущ, головна спеціалістка відділу договірної роботи управління у Дніпрі та області Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, що ж таке електронний лікарняний, як його оформлювати і хто від того виграє? Катерино, будь ласка, вам слово. Вітаю. Електронний лікарняний – це, власне, електронний юридичний документ, який надасть підстави для страхових оплат. І він буде формуватися автоматично після створення лікуючим лікарем медичного висновку про тимчасову непрацездатність. І, насправді, електронний лікарняний має переваги як і для пацієнта, так і для лікаря, і для роботодавця. І лікарю вже не потрібно буде заповнювати безліч бланків, щоб оформити листок непрацездатності. Достатньо лише оформити медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Пацієнту, у свою чергу, не потрібно буде йти до лікаря, щоб забрати паперовий листок непрацездатності, оскільки все буде в електронній системі охорони здоров'я. І електронний листок непрацездатності буде формуватися автоматично, якщо пацієнт одужав у визначений лікарем строк. І роботодавцю буде набагато проще, оскільки буде менше паперових механізмів, які необхідні для оформлення оплат пацієнту. А яка інформація буде міститися в електронному лікарняному? В електронному лікарняному, як і в медичному висновку про тимчасову непрацездатність, міститься лише строк непрацездатності, так? Тобто кількість днів, і категорія захворювання. Узагальнена. Є 10 категорій, ніякої чутливої інформації стосовно діагнозів або інших нюансів там міститися не буде. Це захищені дані, які і не повинні там міститися, власне. Тобто тільки категорія, наприклад, там загальне захворювання, або вагітність та пологи, або догляд за членом сім'ї, який захворів. От такого типу. Суб'єктом інформаційного обміну є Пенсійний фонд. Да? Розкажіть, будь ласка, про ваші функції. У цій площині є лікарняний. Дійсно, реєстр, електронний реєстр непрацездатності електронних лікарняних буде і веден вже на сьогодні Пенсійний фонд України згідно чинного законодавства, в якому буде міститися вся інформація про стаж і про сплату страхових внесків, яка буде автоматично передаватися до роботодавця, і всю цю інформацію може в режимі онлайн зразу ж бачити і роботодавець, і застрахована особа. А скажіть, як будуть оплачуватися електронні лікарняні? На підставі тої інформації, яка міститься в реєстрі застрахованих осіб, яку веде Пенсійний фонд на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, в особистому кабінеті, ще раз зазначу, є інформація про страховий стаж і сплату страхових внесків застрахованої особи. На підставі цієї інформації роботодавець буде робити розрахунок, заявку і розрахунок по стажу і сплаті страхових внесків, яку потім буде направляти до фонду соціального страхування. А як роботодавець може перевірити, є лікарняний і, власне, сам працівник? На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду є особистий кабінет роботодавця. За допомогою електронного кваліфікаційного ключа роботодавець заходить в цей кабінет і по податковому номеру фізичної особи бачить електронний лікарняний, де вказаний період, за який працював
ну, не працювала людина або була на лікарняному, і потім з цих всіх даних вони роблять розрахунки, тобто вони в режимі онлайн, ще раз повторяюся, вони будуть бачити всю інформацію по людині. Тобто по всім застрахованим особам, які працюють у роботодавця за основним місцем роботи, роботодавець бачить всю цю інформацію, і в той же день, коли відкрит лікарняний, він вже може зайти, перевірити, дійсно людина знаходиться на лікарняному чи ні. Дякую, Катерино, вам за питання. Скажіть, чи забезпечені наразі медзаклади цією електронною системою і хто має зробити це? Звичайно, більшість закладів наразі забезпечені і медичними інформаційними системами, і зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, тому що, починаючи з 2018 року, у нас пройшла реформа первинної ланки, з 2020 року вся спеціалізована медична допомога працює із Національною службою здоров'я України, і обов'язковими умовами договору є реєстрація в електронній системі охорони здоров'я і наявність медичних інформаційних систем, і ведення, постійне ведення медичних записів. Тому заклади вже не вперше працюють із цими системами, вони вже мають певний досвід, і лікарі, які пройдуть відповідне навчання, будуть створювати цей медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Тобто якогось додаткового технічного забезпечення не треба проводити? Хочу наголосити, що медичний висновок про тимчасову непрацездатність можуть створювати і лікарі у закладах, які і не мають договору, наразі не мають договору з Національною службою здоров'я України. Вони також мають цю можливість. Головне, щоб у заклада, у надавача була ліцензія на провадження господарської діяльності з медичної практики. А як бути з лікарняними у сільській місцевості, куди деякі населені пункти ще інтернет не дійшов? Цікаве запитання. Не зовсім погоджуюся, тому що ми вже працюємо більше року, так? І навіть у віддалених куточках в сільській місцевості є амбулаторії, є центри первинної медико-санітарної допомоги, є центральні районні лікарні, які там віддалено знаходяться, але вони мають, знову ж таки, договір з Національною службою здоров'я України, і працюють, вони вже, є і інтернет, є комп'ютеризація, тому це ті надавачі, які надають допомогу на рівні і не відстають в плані комп'ютеризації та інтернету і інших моментів. От, тому в цьому проблеми не повинно бути. А як сам працівник, на якого оформлений є лікарняний, може ось переглянути інформацію? Для працівників, тобто для кожної фізичної особи, на веб-порталі теж можна відкрити особистий кабінет за допомогою електронного кваліфікаційного підпису, в якому в розділі є лікарняний, людина зможе теж перевірити всі дані по своєму лікарняному. Тобто дата відкриття, дата закриття, там якесь захворювання, тобто все, що міститься в лікарняному, тобто періоди, які він хворів, тобто він може все переглянути це в реєстрі. І можна я доповню, як тільки лікар створює медичний висновок про тимчасову непрацездатність і затверджує його своїм кваліфікованим електронним підписом у системі, пацієнту одразу прийде смс-повідомлення, і пацієнт буде впевнений, що так, дійсно цей висновок створений, інформація з цього висновку автоматично буде передаватися до електронного реєстру лікарняних, ну і цей лікарняний, власне, автоматично вже створиться. І це така, як перевірка і впевненість і для пацієнта в тому числі. А як закрити правильно є лікарняний? Це треба йти до сімейного лікаря чи достатньо йому зателефонувати? Не обов'язково. Взагалі, в чому перевага електронних лікарняних? Пацієнту не потрібно йти до лікаря, щоб забрати, закрити цей паперовий лікарняний, як було раніше. Електронний лікарняний закривається автоматично, якщо у визначений термін пацієнт одужав. Наприклад, лікар визначив, що хвороба буде тривати 5 днів, через 5 днів пацієнт зателефонував лікарю,
все добре, і автоматично закривається цей період непрацездатності. Якщо пацієнт не одужав, він звертається до свого лікаря, може прийти до нього на повторний прийом та обстеження, і лікар продовжує період непрацездатності для даного пацієнта. І автоматично продовжується період електронного лікарняного. Ви сказали, що лікарі, аби користуватися цією електронною системою, мають пройти навчання. В чому суть цього навчання? Навчання наголошує на основних принципах та моментах створення медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Достатньо цікаве, коротке, інтерактивне навчання, яке є у вигляді курсу на сайті Національної служби здоров'я України у розділі «Академія НСЗУ». Ми наполегливо рекомендуємо всім лікарям ознайомитися, і щоб в подальшому, в процесі перехідного періоду, володіти всіма навичками створення медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Олена Миколаївна, до вас запитання. Скажіть, на що треба звернути увагу як роботодавцю, так і працівнику, оформлюючи е-лікарняний? Я хочу зазначити на тому, що роботодавець повинен проінформувати свого працівника про податковий номер в державному реєстрі. Тому що при тому, коли буде відкриватися лікарняний, необхідно зазначати цю інформацію. Тому необхідно цю інформацію поділитися зі своїми працівниками. І хочу зазначити ще, що всім роботодавцям і всім застрахованим особам необхідно застрахуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду і обов'язково мати електронний кваліфікаційний підпис. Тому що інформація ця конфіденційна, і вони не зможуть зайти в свій особистий кабінет без даного підпису. Як відбуватиметься впровадження е-лікарняних? Чи передбачений якийсь перехідний період, щоб всі підготувалися, як то кажуть, і фізично, і морально, і технічно? Так, звичайно. До 31 серпня 2021 року передбачено перехідний період, протягом якого лікарі зможуть видавати як і електронні лікарняні, так і паперові лікарняні старого зразка. Але з 1 вересня цього року буде вже зроблено повний перехід на електронні лікарняні. І будь-яка людина зможе, той, хто знаходиться на лікарняному, зможе там зі смартфону, наприклад, зайти і переглянути цей лікарняний. Наразі пацієнт, який або особа, яка є непрацездатною, не завжди непрацездатна особа – це пацієнт. Інколи електронний лікарняний необхідний тим, хто доглядає за хворими членами сім'ї. Так? От, наразі непрацездатні особи можуть переглянути в особистому кабінеті на сайті порталі Пенсійного фонду України, чи створено цей лікарняний. В подальшому у додатку «Дії» в особистому кабінеті також можна буде переглянути цей лікарняний, але цей функціонал ще в процесі розробки. А які є недоліки і переваги лікарняного? Будь ласка, ви, Катерино, і Олена Миколаївна. Як вже я наголошувала, це електронний лікарняний, це безумовна перевага, тому що це і економія, знову ж таки, часу, ресурсів, паперів, і це виключно плюси для пацієнта, для лікаря і для роботодавця. Тобто пацієнту не потрібно приходити за е-лікарняним, лікарі більше зосереджені саме на медичній частині, і вони формують, там не заповнюють безліч бланків для оформлення, а зосереджені безпосередньо на підтвердження тимчасової непрацездатності пацієнта. От. І для роботодавців, безумовно, менше паперової тяганини. А недоліки якісь виокремили? Чи поки що? Поки що, наразі я не можу виокремити.
Олена Миколаївна? Ну, я думаю, що більше тут більш позитивного, тому що при створенні медичного висновку одночасно, як тільки лікар підписав лікарняний і його відкрив, то одночасно вже цю інформацію можуть відслідковувати як роботодавець, так і застрахована особа. І при створенні лікарняного менше інформації вноситься, ніж при паперовому, тому скорочується час для лікаря. І тобто ця інформація, хочу сказати, що вона в режимі онлайн, одночасно її можуть відслідковувати, не так, як раніше, поки людина не прийде на підприємство і не здасть лікарняне, да? Тобто проходить тривалий час. А на сьогодні цей сервіс допомагає одночасно бачити цю інформацію. Ну, можливо, ви ще щось хочете сказати, чого я вас не запитала? Окреслили всі моменти. Ну, користуючись нагодою, оскільки у нас є тут представник пенсійного фонду, в Е-формат переходять і трудові книжки. Розкажіть, будь ласка, чи обов'язкова цифровізація трудової і який алгоритм взаємодії роботодавця, працівника і пенсійного фонду ось у цій площині? Я хочу зазначити, що на сьогоднішній день пенсійним фондом створюється дуже багато нових електронних сервісів на веб-порталі електронних послуг. І один із них – це електронна трудова книжка. Даний закон вступив в дію з 10 червня, і на сьогоднішній день хочу зазначити, що вже майже 60 тисяч звернулась до нас осіб і просканованих трудових книжок переведено в формат електронних. Що таке електронна трудова книжка? Це врахування і зарахування всіх періодів страхового стажу, сплати страхових внесків, всі документи, які необхідні для призначення пенсії і пенсійному фонду, тобто це дипломи, військові білети, свідоцтва про народження дітей, вони скануються, переводяться в електронний вигляд, і у кожної людини формується в реєстрі вся його трудова діяльність в електронному вигляді, що в подальшому дає без відвідувань пенсійного фонду автоматичне призначення пенсії. В даному сервісі є теж такі ж свої деякі речі, як і при Е-лікарняному. Тобто необхідно відкрити особистий кабінет як роботодавцю, так і застрахованій особі. Необхідно мати електронний кваліфікований підпис для того, щоб можна було отримати цю інформацію і відслідковувати вся інформація і весь трудовий стаж, особливо той, який до 2000 року, до періоду введення в дію персоніфікованого обліку, введен в електронний реєстр застрахованих осіб. Даний сервіс також дає, спрощує отримання інформації і людині, і роботодавцю про його весь стаж, про сплату страхових внесків для оформлення виплат на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Тому, якщо коротко, то такий сервіс існує і необхідно їм користуватися. Дякую, що завітали до прес-центру нашого. Дякую за відповіді. А я нагадую, що тема нашої сьогоднішньої розмови була електронні лікарняні. На них всі медзаклади України мають прийти до 1 вересня 2021 року. А в студії у нас були Олена Щірба, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровської області, та Катерина Кущ, головна спеціалістка відділу договірної роботи управління у Дніпрі та області Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Залишайтеся з відкритим і хай щастить!